Велике прибирання в великому місті. На вулиці Львова виїхали порохотяги, а з п'ятниці повторно проводитимуть дезінфекцію. Спецмашини митимуть дороги, тротуари, зупинки громадського транспорту, а також дитячі майданчики. Тим часом комунальні служби продовжують дезінфікувати сходові клітини у будинках. І, як запевнила заступниця міського голови Львова з питань житлово-комунального господарства Ірина Маруняк, в подальшому представники мерії перевірятимуть якості цих робіт. Також, за інформацією прес-служби Львівської міськради, перевізники побутових відходів миють і дезінфікують свої контейнерні майданчики.